Пахую, блядь. Подивимося, як на цього він трасу вийде. Старий кубик. Зараз глянемо, як тут він дяне. Зі трасу ми квадриками не їдемо. Саша, ви зараз за рулем? Вже не все не застрягало, ніхуя там. Та що ти, ми з такого кар'єра, там точка на внизу, знаєш, яма, така і тут твоя. Диви, вон он там теж яма. Без ідіотів, блядь, його там поля. Це квадроцикл. Давай, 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 малий. Пошел, пошел, пошел. Той кубик сьомого разу сюди вискочив. Ні, там не об'їдете. Каже, що не об'їду. Кубик піднімався оцею дорогою і до вас виїхав. Ви хіба що через верх там якось інакше. Кубик виїхав вгору і там з вами минувся. Yeah.
Все! Все! Сто! Это точка. Ми ще й в газету фотку дамо.